Доброго ранку, на часі новини. У селі Лукашівка Літинського району група реагування патрульної поліції затримала двох громадян сусідніх держав, які з будинків пенсіонерів викрадали заощадження. Поки один із зловмисників на подвір'ї господарств відволікав літніх людей, інший у будинках шукав схованки з грошима та міняв справжні гроші на сувенірні. Попросив, щоб передала мені молока, дали 500 гривень, вона дала мені здачу. В це время посмотрели, де деньги лежать через вікно. Все, бабушка вийшла, зайшов в дім, забрав деньги і вийшов. На місце події терміново було направлено групу реагування патрульної поліції та слідчу оперативну групу. В ході розшукових заходів було помічено підозрілий автомобіль, на якому пересувалися двоє невідомих осіб, та працівниками патрульної поліції було вжито заходи щодо зупинки транспортного засобу. При зупинці транспортного засобу було затримано двох підозрілих осіб, яких було доставлено до відділення поліції. В ході огляду транспортного засобу було вилучено грошові кошти близько 60 тисяч гривень та велику кількість підроблених грошових купюр, а саме сувенірних. Чи була ідея совершати такі преступления? Як-то само собою прийшло, так вийшло. Не знаю, не було такого, щоб хтось придумав. Затриманими виявились 32 та 52-річні громадяни Республік Молдови та Білорусі. Під час затримання поліцейські вилучили у них близько 60 тисяч гривень. Обидва громадяни перебувають на території України незаконно. Літське відділення поліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань частину 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає покарання у вигляді тримання під вартою від 3 до 6 років. Сьогодні у селі Нова Гребля Калинівського району відбудеться відкриття дитячого садочку. Там діятимуть дві групи для дітей місцевих жителів та групи для дітей кримських татар. Реконструкція навчального закладу проводилася за сприяння посольства США в Україні. 250 тисяч доларів витратили не тільки на облаштування дитячого садочку, а й приміщень гуртожитку Калинівського професійно-технічного училища. У Хмільнику підлітки навчаються у школі виживання. Гурток розпочав роботу 29 травня на базі спортивно-оздоровчого реабілітаційного центру учасників АТО. Про це інформує громадська організація «Спілка учасників АТО міста Хмільника та Хмільницького району». На першому занятті тренер Юрій Раїн ознайомив підлітків із навичками особистісної та колективної безпеки, надання само- і взаємодопомоги в екстремальних ситуаціях, продемонструвавши техніку в'язання вузлів. Завтра о 12 годині на площі Європейській відбудеться акція на підтримку в'язня Кремля Олега Сенцова, українського режисера родом із Сімферополя. 10 травня 2014 року співробітники окупаційних силових структур затримали його, звинувативши у підготовці терористичного акту. Сенцова засудили до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. 14 травня цього року він оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнити всіх українських політв'язнів. Діти з вінницьких дитсадочків відтанцювали та відспівали на фестивалі дитячої творчості «Чарівна квітка». Захід проходив у драмтеатрі Садовського. Маленькі зірки розважали глядачів танцювальними номерами та демонстрували свої вокальні здібності. Всього участь у фестивалі взяли 30 дошкільних закладів та виступили більше сотні дітей. Завтра у Вінниці відбудеться фестиваль сім'ї. Свято для всієї родини триватиме майже увесь день. Його влаштовує громадська організація «Полум'я надії», благодійна організація «АСЕД» та Вінницький міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Для діток влаштують локації, арт-майданчики, виступатимуть колективи та будуть розваги від аніматорів. До Міжнародного дня захисту дітей проведуть і дитячо-юнацький фестиваль естрадного мистецтва «Зоряна мрія». Для міського палацу мистецтв, де проходитиме захід, це вже стало доброю традицією. Концерт відбудеться сьогодні о 18-й годині. Організатори запрошують усіх охочих розділити радість свята усіх дітей.
І про погоду. Зараз у Вінниці 17 градусів тепла, ясно. Це вся інформація на цю годину. Дякую, що дивились. Гарного дня.